Отже, я присвятив деякий час тому, щоб ми поговорили про лінзи, про методи і про те, як змінювалася історіографія середньовічної філософії. Це все корисно, щоб ми могли трошечки відповісти от на питання, як дивилися на середньовіччя і на цю філософію, і як варто дивитися. Тобто ми маємо усвідомлювати свої лінзи, ми маємо усвідомлювати лінзи, які от існували, і тепер маємо вивчати з більш відкритим таким зором, більш відкритою перспективою, що тоді як було. Отже, тепер присвятимо час вже не питанням про як, а питанням про що. І якраз то я повертаюся до метафори, яку застосував Володимир, якщо я не помиляюсь, яку також, я не пам'ятаю, відображена чи ні в нашій, в нашому плані курсу, але все ж таки, яку я й мав на меті використовувати сьогодні. Поговоримо про картографію. Спробуємо змалювати карту, ну, певну таку дорожну карту філософії середньовіччя, щоб далі нам було про що говорити, і ми трошки змалювали щось загальне, а потім вже перейшли до конкретного. Наступного разу ми вже будемо говорити про конкретних постатей і про їх ідеї. Сьогодні ми змальовуємо велику таку перспективу, погляд з висоти птичого польоту, такого пташиного польоту. І от якщо філософія середньовіччя, то варто задати три питання. Ну, що це таке взагалі, як про нього варто мислити правильно і конструктивно? По-друге, ну, хто ж такі ці філософи середньовіччя, що то за постаті, що то за імена, деякі вже дуже розумні і дуже багато знають, як от Анастасія або Дмитро, хтось менше імен, отже треба поговорити про ці імена і коротко, ну, так охарактеризувати, що там були за ключові особистості. І третє питання, якими були ключові риси християнської цієї середньовічної філософії, що треба знати про неї, щоб краще її розуміти? Отже, що це таке, хто такі вони ці філософи і які ключові риси? Розглянемо це питання, ну так, по порядочку. Що таке філософія середньовіччя? Щоб правильно зрозуміти, щоб правильно увійти в наш зал, треба відкрити правильні двері, зайняти правильну позицію, підібрати наш далекогляд і йти далі. І от коли ми чуємо навіть цю фразу «середньовічна філософія», одразу ж виникає питання, а це в принципі коли? І якщо ви думаєте, що є одна проста відповідь, то ви помиляєтесь. Є різні погляди про те, що таке середні віки. Дуже багато сучасних книжок, підручників і так далі, вони відштовхуються просто від такої загальної і простої ідеї. Десь близько 500-го року все починається, десь близько 1500-го закінчується. Тобто це відверто випадкові дати, просто щоб було десь нам більше, ну, було легше і так вдобно розмірковувати про це. 500-1500. В принципі, не припадає ніяких ключових дат на ці конкретні два роки, але ця метода зазвичай бере за такий початок просто прагматичну думку. Будь-який поділ на періоди – це продукт істориків, а не історії. Будь-які періоди – це продукт істориків, а не історії. Ніяка людина Древнього Риму не знала, що вона живе в античності. Так само ні один середньовічний там, чоловік або жінка не знали, що вони живуть в середні віки. Тобто не існувало такої практики отак саме ділити на епохи. Просто були модерні і антікві, зазвичай. Тобто сучасні і древні. Все. А от вже історіографія, критична історична наука з 18-го там століття, з 17-го навіть ще, почала ділити все на епохи, і сучасні історики це усвідомлюють, тому кажуть, тому, ну, оскільки будь-який розподіл це, в принципі, штучна річ, давайте використовувати просто легкі цифри і вже від них там відштовхуватися, а далі вже йти конкретно по предмету, що там є в ці роки або в цей період. Тому 500-й аж до 1500-го, ну, назвемо це середніми віками, це просто конвенційний термін. А тепер поговоримо про те, що там відбувалося всередині. Це один такий підхід, який часто густо використовується. Інший підхід зазвичай орієнтується на ключові дати історії.
І от наступні два набори, да, це якраз то дати загальної історичної важливості. І тут історики трошки поділяються на тим, де там що правильно говорити, але в принципі, от другий спосіб ділити історію середньовіччя і виокремлювати її від загальної історії, це страшні події: падіння Риму і падіння Константинополя, тобто політична. Політичні події впливають на те, як ми ділимо навіть історію думки. В 410 році, як ми знаємо, там Аларіх із Вестготами, вони захопили Рим. Це був такий перший випадок, коли Рим пав. До того він ще не валявся, а тепер він завалився. Потім в 455 році там вандали з моря прийшли, ще раз атакували Рим, вже його пограбували, розбили, ну тобто майже там знищили. Але все одно Римська імперія продовжувала існувати, тому ця дата ключова чи не ця, але ну принаймні всі історики погоджуються, що ну Західна Римська імперія точно впала і вже не піднялася в 476 році, коли Аларіх і Остготи, чи Теодоріх, я вже трошки там плутаю їх, коротше, коли Остготи скинули останнього римського імператора Ромула Августула. Тобто після 476 року вже Римської імперії Західної не було. Тобто будь-яка з цих дат, 410, 455, 476, чи всі вони разом, це зазвичай називають ну, падінням Риму або знищенням Риму. І це перша дата, з якою, в принципі, ну, пов'язується закінчення античності, античний світ загинув, і потім починається щось нове. Оці варварські племена, політична картина міняється, і так далі, і тому подібне. А де все це закінчується? А закінчується це другою катастрофічною датою, 1453 рік, коли впав і Східний Рим, Константинополь, коли його захопили турки, і вже навіть залишків там Римської імперії, які там трошки ще були на сході, і вся ця грецька культура, вона ну, загинула вже остаточно. Ну, принаймні, аж допоки Греція не відродилася, та все одно ця культура висока, там філософія, світогляд, релігія, все це зазнало дуже великих змін під османським володарюванням, тому це кінець. Отже, другий спосіб ділити історію – це політичні події. І тому тут філософія просто вписується в оцю більшу рамку. Рима вже нема, є щось нове, але ще є східні наші брати, які десь живі, от десь вони померли, і потім приблизно розпочинається або розквітає там Ренесанс і Реформація. Тому десь оці політичні події – це таке обрамлення або рамка, в яку впихується історія філософії. Не дуже слушна думка, але такий підхід є. Третій спосіб пов'язаний з цим, але в принципі третій і четвертий, вони вже намагаються базуватися не просто на ключових датах, а на ключових датах для філософії, для історії філософії. Наприклад, третій тип оцих дат, що можна побачити, його запропонував, якщо не помиляюся, Ернест Ренан, його згадує в своїх книжках також. Ален де Ліберан, сучасний історик філософії, і от він каже, що, припустимо, першим поворотним моментом, першим таким ключовим епізодом, якщо якийсь такий і був для філософії, це був рік 529. Чому? В цей рік відбулися дві цікаві події, визначні події. По-перше, імператор Юстиніан, імператор Візантійський, тобто Ромейської імперії, він закрив Афінську філософську школу. В 529 році він сказав, все, оця язичницька філософія, крапка, більше її не буде. В цей самий рік представники чи лідери Олександрійської неоплатонічної школи продовжували існувати, але вони оголосили, чи принаймні там перейшли офіційно в християнство. І після 529 року олександрійські неоплатоніки були офіційно християнами неоплатоніками. Тому 529 рік – це якраз то видатна подія саме з точки зору філософії, адже неоплатонізм пізноантичний, такий грецький, не окрашений в такі християнські кольори, а просто чисто філософська школа, він припиняє своє існування.
продовжує існувати неоплатонізм, але він вже існує в контексті християнства, і він вже ідентифікує себе з християнськими цінностями імперії. Саме тому 529 рік обрано як початок середньовіччя, кінець античності і вже новий спосіб філософування. Кінцева ж дата, ну, вона вже тут трошки плаває, тому що яку саму дату обрати, є там різні варіанти, але принаймні про що мова? Це або 1497, або 1530, або трошки пізніший якийсь рік, коли завдяки впливу гуманізму в Європі, в університетах і школах з'явилося офіційне викладання грецької чи грецької і єврейської, коли відбувся такий офіційний університетський поворот до гуманізму і до античної думки. Тобто, коли антична думка як така в своєму оригінальному звучанні повернулася до інституцій філософських в Європі. Тобто вже не просто читали Аристотеля латинською, а читали Аристотеля грецькою, викладали Платона вже там і вивчали саму греку там і так далі. І тому десь в ці роки починається цей процес. Наприклад, от конкретно в 1497 році, що відбувається в Падуї, тобто в університеті Падуї, в Італії, з'являється викладач і починається викладання аристотелевської філософії грекою, от саме грекою в Італії. В 1530 році з'являється кафедра грецької і кафедра єврейської мови в Collège de France, тобто в колегіумі Франції. Трошки пізніше ще з'являються там видання там Платона грецької і так далі. Тобто десь от на рубежі 15-16 століття завдяки Ренесансу, потім ще й завдяки впливу реформації в множині, з'являється відновлення уваги до античної думки і її вивчення не через призму латинської філософії середньовіччя, а вже ближче до текстів, до першоджерел. І тому десь між цими двома датами, кінець античної філософії як такої і початок нового повернення до грецької та античної філософії, десь тут існує оця інша парадигма, коли філософування було здебільшого латинською для Європи або там арабською для арабського світу. І саме в цих от філософських рамках існує філософія середньовіччя. Це третій такий підхід. Останній підхід, четвертий, він запропонований, наприклад, Джоном Маренбоном, хоча не тільки він його підтримує. І це, знову ж таки, орієнтація на певні філософські події, але не інституційні, а більше тенденційні. Тобто мова не про конкретні події, які щось запустили, а тенденції, які з'явилися в цей час. Саме тому Джон Маренбон пропонує говорити про близько 200-го року і близько 1700 року. Легов і Жильсон, в принципі, рухаються також в цьому напрямку, хоча є відмінності. Що відбувається в нас близько 200-го століття, 200-го року, вибачайте? З'являється Плотін і неоплатонізм як такий. До того в нас був те, що ми називаємо середнім платонізмом, а до того були там ще інші платонізм, там просто була академія, в принципі, старий платонізм як такий. Але близько другого століття, на його початку, і потім з'являється Плотін, неоплатонічний спосіб мислення, і потім віки, що прийшли і почалися, і всі традиції філософські, що починалися десь в ці роки, потім вони всі зазнали абсолютно ключовий вплив саме неоплатонізму і саме неоплатонічної думки, неоплатонічного способу мислення і неоплатонічної філософської освіти. Саме тому поява і розквіт неоплатонізму для Маренбона, частково для Жильсона, становить тоді ключовий філософський поворотний момент. І вся середньовічна думка потім є варіаціями на тему неоплатонізму. Деякі дуже вільні, це не повторення ні в якому разі там Плотіна або Платона, це були дуже досить оригінальні думки, але все одно це розвиток, розгалуження неоплатонізму на неоплатонізми в множині, в принципі.
І ця традиція існує досить довго, і вона продовжується з певною тяглістю, з певними розривами, але вона продовжується аж до приблизно 1700 року. А що відбувається в цей час? Ми про це вже трошки згадували. Просвітництво. Тобто поворот до нової раціональності і відкидання всієї спадщини середньовіччя, включаючи і неоплатонізм як такий, і всі інші ізми, томізми, скотізми і так далі. Тобто десь близько 1700 року філософи починають просто відкидати, ігнорувати або вважати якимось квантистськими некорисними те мислення, що панувало десь протягом всіх цих століть після появи неоплатонізму. Цю ідею, от, що ми можемо періодізувати середньовіччя десь починаючи з 200-го або 300-го року і аж до 1700-го року, іноді ще називають довгим середньовіччям або довгими середніми віками. Long Middle Ages. Жак Легов є одним з проповідників цієї концепції. І тут якраз то підкреслюється оця тяглість традиції, тяглість певного світогляду і дуже багато моментів, які хоча і змінювалися, але все одно існували в цій цілісній такій от парадигмі мислення, яка дійсно потім змінилася, коли прийшло просвітництво і коли воно змінило і політичний устрій, і філософський контекст, і богословський контекст, і дуже впливало на культуру Європи, Америки, і навіть там Близького Сходу і так далі. Отже, в нас є чотири способи періодізації, і, на мою думку, найкращим можна вважати перший і четвертий. Тобто, як би ми не розгалужували, перший і четвертий я вважаю найкращими і найбільш аргументованими. Але в нашому короткому огляді, звичайно, ми не можемо взяти четвертий підхід за основний і говорити про всі тенденції з 200-го аж по 1700-й рік. Ну, це 1500 років, це просто неможливо говорити. Тому ми будемо орієнтуватися на перші дати, приблизно там 500-й, приблизно 1500-х, але будемо при цьому пам'ятати орієнтир четвертої дати. Тобто певні філософські процеси, тенденції і традиції. Саме тому ідея оцих традицій і тенденцій, вона буде відігравати важливу роль для нас. І саме тому ми будемо починати наступного разу з Августина і Боеція. Технічно Августин відносить до, скажімо, античності. Боеції десь на перетині. Але обидва існують всередині тих категорій, які закладає Жильсон, Легов і Маренбон. Тобто це якраз то неоплатонізм, це якраз то дуже важливі процеси. І ці, ну, скажімо, люди, вони дуже такий ключовий вплив. Вони запустили цілу низку тенденцій або транслювали цілу низку тенденцій і ідей, які потім продовжувалися, існували, жили і змінювалися протягом всіх середніх віків і навіть пізніше. Саме тому ми розпочнемо з Августина, який жив в 4-5 столітті, і потім підемо до Боеція, який жив в 5-6 там столітті. Тобто ми почнемо якраз з цих тенденцій. Але закінчимо ми трошки раніше, ніж 1500 рік, поговоримо про те, що встигнемо. Але принаймні ми окреслили ключові дати, і сподіваюся, тепер трошки зрозуміло, що можна вважати середніми віками, і що існують навіть деякі різні погляди на цю періодизацію, і конкретно того, що стосується саме розвитку філософії і думки. Я також бачив, що у пана Дмитра була рука, вона потім зникла. Просто я хотів закінчити. Я хотів спитати про неоплатонізм, але ви вже про Плотіна і неоплатонізм відповіли далі, тому я зняв руку, тому що, ну, якби питання було вичерпане. Дякую. Дякую. Окей. Добре. Тоді про дати загальні поговорили, тепер окреслимо парочку тенденцій. Зазвичай, навіть коли ми розуміємо, що в середні віки це десь приблизно отак, то що саме там відбувалося? Ага, Олександр. Так, я згадав питання, яке хотів задати по четвертій схемі. Тобто виходить, що згідно з цією схемою Ренесанс включає до середньовіччя.
Окей, дякую. Ну, в принципі, якщо говорити так строго, то, в принципі, Ренесанс – це не епоха, це рух. Навіть два рухи різних, якщо так намагатися вже там розрізнювати італійський чи південний Ренесанс і північний Ренесанс, тобто Ренесанс там в Бенілюксі, там Німеччині. Тому деякі історики, включаючи історики філософів, якраз то говорять, це рух, а не епоха. Я мав на увазі, що скоріш можна ще одне зауваження. Тут я скоріш мав на увазі, що у мене завжди було враження, що якраз Ренесанс це не середньовіччя, а тут включається середньовіччя, і це для мене якби такий когнітивний дисонанс. Да. Так, я розумію. І це думка, що Ренесанс – це взагалі-то не середньовіччя, це якраз то продукт Якоба Бурхарта і оцієї школи таких фанатів Ренесансу 19 століття, які окреслили, скажімо, різницю, яка існувала між думкою і культурою людей Ренесансу і людей середньовіччя. Але потім цю концепцію вже в 20 столітті проблематизували і досить ретельно так критикували. Ну, в тому сенсі, що певні оригінальні ідеї і певна різниця була дійсно. Ну, тобто людина Ренесансу – це не типова, скажімо, можливо, людина середньовіччя, але оцього єдиного Ренесансу не було, не існувало якогось як такої однієї тенденції. І, скажімо, деякі люди в тій же Італії, той же Мікеланджело, в плані там віри і поглядів він був досить типовим католиком середньовіччя, але у мистецтві він відійшов від канонів середньовічних. Разма було трошки по-іншому, але, в принципі, була певна така цікава амальгама, поєднання нових цінностей або оновлених цінностей Ренесансу і все ж таки культурні певні речі, що залишалися з середньовіччям. Але це інша і цікава дискусія. В четвертій схемі Ренесанс вписаний в історію довгого середньовіччя. Так, тут ви праві, але я не буду не за, не проти, просто окреслив трошки, як воно розуміється в цьому контексті. Пане Дмитро? Так, я так розумію, пане Ростиславе, що Ренесанс він вписав тому, що фундамент і бази – це все було закладено в середньовіччі. Просто в епоху Ренесансу воно вистрілило, і люди, так як воно вистрілило і дало якусь нову нову мисліформу, то люди рішили відокремити себе і сказати, ось ми самостійні, тобто ми якби самі такі народились. Але той, хто відносив Ренесанс до середньовіччя, мабуть, хотів сказати, що ось фундамент був в середньовіччі, просто в Ренесансі воно вже так розквітло, чи як так можна сказати. Тому, якщо воно розквітло благодаря тому фундаменту, то мабуть, тоді можна його віднести до цієї епохи середньовіччя. Це я так думаю, що він так робить. Тому що я теж, думаю, з паном Олександром, ми привикли Ренесанс вважати якоюсь окремою епохою, чи там якоюсь окремою течією, а цей дослідник, ось він каже, що це все один і той же час. Я думаю, чому? Пояснення, мабуть, тільки одне. Тому що фундамент був в середньому віччі, ті вся база закладувалась. Відносина людина, всесвіт, мікрокосм. Це все воно було закладено в середньовіччі, але ж при відродженні там чи в Ренесансі воно просто вистрілило і так, як десь розквітло, тому вони рішили відокремитись, а він їх в общу канву їх втискає. Дякую. Так. Отже, поговорили про Ренесанс, повертаємося до всередини середньовіччя, і зазвичай всередині цієї періодізації, хоч перший формат, хоч там другий, третій чи четвертий, дуже часто ще ділять середньовіччя, включаючи філософію, на, наприклад, період раннього середньовіччя і період центрального і пізнього середньовіччя. Зазвичай оцей період раннього середньовіччя – це століття там десь з 5 по 9-10. І це період досить нестабільний з такими ups and downs, з верхніми якимись лініями розвитку і з певними кризисами, як там то вікінги, то переселення народів, міграція, але ж також Каролінське відродження, імперія Карла Великого, потім там
розбудова ключових орденів там бенедиктинського, цистерціанського, тобто все це потихеньку відбувається, і це період в плані філософії можна описати парою слів: збереження і трансляція. В ранньому середньовіччі існує дуже мало, ну, але існує мислителів, яких відносять до там оригінальних філософів, але основна тенденція в філософії, навіть в богословії цієї доби, це збереження того, що було, і трансляція його далі. Мається на увазі як трансляція і передача ідей, так і цінностей, і текстів. І завдяки тим самим монахам або філософам ми маємо там переклади, інколи якісь оригінали текстів античності, які там хоч якось, але до нас дійшли. Це філософські кажуть, от збереження і передача, і окремі такі прориви і цікаві думки. Десь з 10 століття розпочинається те, що називають центральними середніми віками, інколи ще раніше називали високим середньовіччям. Ну, зазвичай це 11, 12 і 13 століття. Тобто три століття. Ну, зараз більше говорять про Central Middle Ages, тобто центральні середні віки. І це епоха, коли вже стабільність настала, коли був кліматичний оптимум, він переживався, і був розквіт і суспільств, і культури, і освіти в середні віки. Тобто тут була, скажімо так, співпадіння дуже багатьох факторів, які дозволили розквітнути, ну, майже всьому, що могло розквітнути в цей час. Тому центральне і пізне середньовіччя в нас такі, це епоха, в принципі, розквіту. Подекуди ще говорять про пізне середньовіччя, до якого зазвичай відносять 14, 15, ну, інколи початок ще 16 століття. Ну, або, якщо говорити про довгі середні віки, реформація, вся і Ренесанс також сюди будуть відноситися. І тут є така тенденція у деяких вчених говорити про закат середньовіччя або крах середньовічного там світогляду. Знову ж таки, це вже трошки все змінилося. Були певні кризи, це так, але кризи наступали, в принципі, регулярно в історії людства. Кризами нікого неможливо там прям дуже удивити. Суть в тому, що просто настала нова епоха, і найчорнішим її моментом була Чорна смерть. Якщо ж не дивитися на Чорну смерть, а дивитися на інші речі, то розквіт і розвиток думки продовжився, адже саме в пізнє середньовіччя в нас посилюється та ж сама торговля з арабами і розвиток, наприклад, флоту в деяких країнах. Продовжується розвиток філософського мислення, продукуються нові там твори, думки і дискусії продовжуються. В цей же час Ренесанс приходить в Європу, до речі, і оновлюється там на той самий трошки курікулум університетів і так далі. Починається епоха великих цих відкрить географічних. Це все, в принципі, пізне середньовіччя. Тому тут не просто закат, а просто поступове закінчення однієї епохи, але розвиток продовжується. Тому ми приблизно можемо говорити про раннє, центральне, зріле і пізнє середньовіччя, але можна навіть це спростити і говорити просто про дві епохи. Є раннє середньовіччя і пізнє середньовіччя. Ну, крапка. І, в принципі, всіх філософів можна десь відносити до першого або до другого етапу. І тут треба відмітити, що от саме розквіт філософії середньовіччя – це те, що відбувається в зрілому або пізньому середньовіччі. Тобто десь з 11 століття в нас все починається все цікавіше і цікавіше. І воно, в принципі, ніколи не згасає, поки його там не забили, не затукали. Це що стосується часового простору і оцих дат. Про це ми поговорили. Змальовуємо карту далі. Що в нас з географією? Звичайно, якщо говорити про середньовічну філософію, то тут варто зауважити, що в нас існує декілька світів, які перетинаються один з одним. Декілька реалій або таких хабітатів, в яких живуть люди, в яких живуть культури. І більш того, є певні точки, де одночасно живуть дві, а то й три культури. З одного боку, в нас є грецький світ. Тобто Східна Римська імперія, яка потім стала Візантійською, хоча вона ніколи не була Візантійською, не було такої назви, вона була Ромейська імперія, тобто Римська.
Але от був цей грецький світ, і на початку він існував як і політична, і культурна одиниця, але після арабських завоювань він так почав змінюватися. Тобто політично він звужувався, але культурно він був трошки ширший завжди. Хоча потрошку десь він згасав. В нас почав розквітати арабський світ, який спочатку був просто в Близькому Сході, але у своєму розквіті він доходив аж до Франції, Італії, Сицилія була арабська, вся північ африканська, ну і аж до Візантійської імперії весь Близький Схід, а потім вже і Візантійська імперія десь. Хоча турки не зовсім араби, але в якомусь сенсі можна говорити про арабський світ. Тобто світ, в якому панувала арабська мова, арабський Коран, певні цінності і певні категорії, включаючи арабську філософію. В-третіх, в нас, звичайно, є римсько-латинський світ. Тобто світ, який був спочатку римський і латинський як такий, а потім, навіть коли Римська імперія пала, все одно ці території залишалися під впливом дуже багатьох римських цінностей. Наприклад, хоча Остготи і Вестготи захопили Італію і Іспанію, ну, сучасні Італію і Іспанію, вони ж не просто прийшли і будували свою державу, вони прийшли, продовжували і по-своєму інтерпретували римський спадок. І навіть їх мови, романські мови потім, вони всі поступово і переважно виникали і еволюціонували саме з латини. І цей от римсько-латинський світ – це Іспанія з Португалією, Іберійський напівостров, Апенінський напівостров і також південь Франції. Тобто це римсько-латинський світ, який все одно продовжував десь жити спадщиною Рима повним ходом. Також в нас з'явився германсько-латинський світ, який перетинається з римсько-латинським, але є трошки іншим. Все ж таки германці дуже багато поприходили, і вони будували світ також латинський, але він вже не був римський. Там трошки були інші правові норми, були трошки інші вже мови. І от франки, англи, сакси, ті народи, що стануть потім бельгійцями, нідерландцями, німцями. Це все частина такого германсько-латинського світу, який поєднується трошки з римсько-латинським. Ну і десь на сході Європи, звичайно, в нас є балтослов'янський, ну і ще мадярські світи, які для філософії середніх віків не дуже важливі, але просто ми згадуємо, що вони також існували, перетинаючись з германсько-латинським переважно світом, але вони жили десь у своєму такому форматі. А у випадку Київської Русі воно ще й перетиналося з грецьким світом досить довго і знало його впливу. Тому в нас є такі географічні, культурні світи, культурні такі парадигми і осередки, які співіснують один з одним. Бачу, що у пана Сергія є коментар. Так, дякую, я на хвилинку тільки. На хвилинку. У мене питання просто, чи справді можливо вважати ці от латинські країни, от, типу, як от, є ж ці різні такі от етнічні групи, суебі, от, астуріанці, візіготи, от, кастільці, ну, іспанці там, от. Моя просто думка в тому, що, от, як ви самі назвали, що це ж от такі германські от племена прийшли, от, захопили ці от території і вже там адаптували цю мову і ці, ну, імена там, але вони саме не були отребленими і немає таких от, сказав би, от написаних доказів, що вони от пов'язані якось там з Римом. Справді так от їх можна називати от латинськими такими от нащадками, от я сказав би, бо я думаю, що це більше як от була адаптація латинська, але все ще залишаються такі от, я сказав би, німецькі корні в них, ну, на мою думку. Гарне питання. Я скажу так. Ну, по-перше, оця концепція світів, які я використовую, це перш за все мовно-культурні одиниці. Тобто я переважно під світами маю на увазі не етнічну там одиницю якусь, а от саме культурний мовний світоглядний вплив.
Хоча ти етнічний нюанс там теж є, але просто я так відмовляюся про це детально говорити, тому що це ну дуже складно нам зараз історично там відтворювати, що де було. Але стосовно германських там племін і справжніх римлян. Ну, тут варто зробити, напевно, так два зауваження, два чи три. Ну, по-перше, чисті римляни, це, звичайно, це вже цікава категорія. Хто були ці звичайні римляни? Ну, да, там, жителі Лація, ну, тоді їх просто була горсточка, і навіть ще в римські часи цих римлянів туди було дуже мало. Якщо вважати всіх жителів там Італії, чи принаймні етнічно пов'язаних там з Римом оці народності, то це трошки ширша категорія, але навіть якщо вони жили от сугубо в Італії, потім, коли прийшли ті ж там Остготи і Вестготи в Італію, куди подівалися римляни? Чи вони всі померли? Чи вони асимілювалися і якось об'єдналися, породнилися з цими новоприйдешніми людьми? Ну, скоріш за все, так і було, породнилися. Те, що ми бачимо з деяких історичних там хронік і так далі. Якщо римлянами вважати просто тих жителів імперії, Римської імперії, які там століттями чи десятиліттями жили в Іспанії, там Італії, там Португалії, Півдні, Франції, то знову ж таки, куди вони поділися, вони інтегрувалися в цю германську нову реалію і відбулося оце, скажімо, перемішування якоїсь крові, хто там був справжній, хто – дуже велике питання. Але що дослідники точно бачать, це от мовна різниця і певні культурна різниця. Це якраз про що я говорю в цьому світі. Наприклад, в Південній Європі, оці Італія, Іспанія, залишилося досить багато різних міст римських. І вони не були покинуті, вони продовжували функціонувати, там були перестроювані трошки, але оці новоприбувші там готи, там чи то франки, чи там кастильці, астурійці, насчет астурійців не впевнений, але от стосовно інших впевнений, вони продовжували жити і навіть використовували і термінологію, і певні там інститути, які залишилися там з епохи римлян. Тобто вони асимілювали в себе оцю римську спадщину. Але те, що було по ту сторону Альп і трошки північніше, навіть в Франції, хоча латинська мова також панувала там в політиці, в адміністрації і так далі, культурно зовсім відрізнялося. Міста там були полишені римські або були зруйновані дуже часто. І зазвичай там ті франки, сакси і інші народності, вони будували все по-своєму, не користувалися там римським правом в тому сенсі, яким було там користувалися своїм правом. Будували свої нові міста, і там і мовні одиниці були трошки інші. Саме тому французька найбільше, ну скажімо, навіть серед романських мов, отут відрізняється від латини сильніше за всіх французька. Саме частково тому, що франки ніколи не були повністю латинізовані або ніколи не вибрали в себе всю ту латинську культуру. І от є оця південна латинськість і північна латинськість, і вона, ну як дослідники, історики кажуть, вона дійсно існувало от в культурному плані оця різниця, і тому можна говорити там про більш германський світ і все-таки романський світ, який якось там еволюціонував і продовжував існувати. Вони знову ж таки перетиналися і поєднувалися, але була і оця різниця. От, я пояснив це так. От, і щоб проілюструвати цю ідею світів, то подивимося пару карт. Тобто, от римські провінції, як вони були в 210 році приблизно. Ми бачимо, що центральна частина всього – це от море, Mare Nostrum, наше море, або Mare Internum, серединне море, море всередині імперії. І все от живе навколо, є певні назви, які потім залишилися, і є куча назв, які після того вже не існували. Потихонечку вони були забуті там. Греція, Далмація, тобто потихеньку все затерялося. Десь якраз перед тим, як прийшли середні віки в політичному плані, в нас відбувся поділ на Західну і Східну імперії, і вже дуже багато різних народностей
наблизилося до римсько-імперських кордонів і були готові вже продовжувати свій наступ. І трошки пізніше ми маємо от таку реальність. В нас імперія залишається тільки на сході, а навколо з усіх боків або політичні якісь новоявлені реалії, політичні варварські державі, слов'янські держави, германські держави, Персидська імперія, звичайно, ніколи ж не поділася, араби ще там перебувають в своїх пустелях. І ось це світ раннього середньовіччя, становлення варварських, ну, було германських, скажімо так, держав, продовжене існування Східної Римської імперії і поява арабів. І поступово в нас з'являється цілий арабський світ. За часи свого, ну, приблизно там розквіту, такої найбільшої експансії, він, так сказать, обіймає території від Західної Іспанії, Португалії, Західної Африки, десь близько Марокко, аж до Трансоксані, тобто Узбекистану, всіх персидських територій, Ірану і аж до Індії. Тобто, і саме в цьому арабському світі відбувається певне оновлення філософії, чи принаймні переклад філософії і збереження філософської спадщини, деякої Платона і Аристотеля особливо. Тому ось арабський світ, в який потім вклинюються хрестові походи і все це, всі ці війни і так далі. Ну і звичайно ж, в нас є Європа, всередині якої дуже багато різних держав, князівств і порядку, які все функціонують по принципу сеньорії васалітету, і воно все поділяється на оту дуже таку яскраву детальну структуру. І в принципі ми бачимо, що отут в нас десь в Європі, десь в ці часи народжується Європа, Західна Європа, чи взагалі Європа, як ми її знаємо, тому що центр зміщується з Mare Internum, з внутрішнього моря, і центри тепер в нас знаходяться приблизно на перетині Франції, Німеччини і Італії. От тепер це центри Європи, і весь цей світ, християнський світ, поступово він стає християнським, в ньому живуть германці, десь там нащадки римлян, слов'яни, мадяри, на півдні там бігають араби, на Сицилії і ще в Іспанії вони живуть. Ця карта приблизно 1300 року, якщо що, 1300 рік. І по-іншому вся ця кострубата, скажімо так, Європа живе, в ній з'являються нові центри і культурні, і політичні, і в ній потихенечку розвивається, ну, ця нова мислення, нове філософське мислення. Звичайно, коли ми говоримо про те, що тут, в цих географічних світах народжується філософія, то чи можна її взагалі якось описати чи узагальнити якимось одним терміном? Напевно, ви чули, що там середньовічна філософія – це схоластика, що це якісь там системи або щось там типово середньовіччя. Ну, все це критерії, які не дозволяють нам повністю і адекватно охопити цей феномен середньовічної філософії. Скоріше, варто говорити про це, що це, скажімо так, спільне дерево, яке виростає з пізньоантичного неоплатонізму і розгалужується на чотири традиції. По-перше, в нас продовжує існувати чисто грецька традиція, саме так, традиція думки, традиція текстів і мислення. Спочатку і певний час вона існує і як язичницька, і як християнська. У нас є Плотін, є Прокл, є оці видатні неоплатоніки, які певний час продовжують функціонувати, писати, творити. В нас є християнські там оці церкви, східної церкви, ті ж Кападокійці, і Йоанн Дамаскін, пізніше там той же Палама і так далі. Тобто є ця традиція, і вона існує досить окремо, досить ізольовано, тому що тільки тут використовується грецька мова, і тільки тут це пов'язано з християнством в його східному варіанті. В той же час розвивається арабська традиція, і тут цікаво, що як в цій арабській традиції з'являється філософія.
Ще під час пізньопатристичного періоду деякі християни, які не признали там халкідонське віровизнання, які не погодилися з деякими вселенськими соборами, вони повинні були полишити територію Римської імперії, і вони пішли на схід. Так звані несторіани, або так східна церква Асірія, або просто східна церква, орієнтальні церкви православні, вони пішли на схід, і вони продовжували існувати на території сучасного Іраку приблизно, і навіть Ірану. І коли прийшли араби на ці території, захопили їх, ці християнські спільноти продовжили існувати, просто були асимільовані в арабський світ. І в 8-9 столітті ми знаємо, що відбувається таке підняття Багдаду. Багдадський халіфат становиться одним із ключових політичних одиниць арабського світу. В Багдаді розквітає культура. Всі наші легенди про 1001 ніч якраз про Багдад, про цей період розквіту. І багдадські халіфи також вирішують розвивати в собі, ну, на своїх територіях культуру і філософію. І виявляється, що якраз то ці християни, які оселилися і жили на цій території, вони зберегли знання грецької, і в них збереглися деякі тексти, там Платона, Аристотеля, Плотіна, і вони були запрошені для того, щоб перекладати ці тексти на арабський, на арабську мову. І завдяки цим таким християнам-ренегадам починається філософський перекладацький рух всередині арабської традиції, в той час, коли Європа грецьку забула вже. А араби зберігають. І в цей розквіт там багдадського халіфату трошки пізніше з'являється ціла низка різних арабських філософів, які розмірковують над творами Аристотеля, пам'ятають Платона і Плотіна, і або тлумачать Коран за допомогою філософських аргументів, це так званий рух калям, або починають саме такі окремі раціональні філософські пригоди, фальсафа, тобто філософія. Тобто калам і фальсафа – це традиції філософії, які розвиваються в арабському світі, при цьому цю філософію творять і мусульмани, і трошечки християни, і трошечки юдеї, які живуть на арабських землях. І потім завдяки арабам, з якими постійно спілкуються європейці, і оскільки з ними воюють, і оскільки з ними торгують, через арабів тексти Аристотеля і його тлумачів потихенечку доходять до Західної Європи. І в 12-му і 13-му столітті, особливо в 12 столітті, ці переклади, ці твори змінюють європейське мислення і допомагають розвитку філософії в середніх віках. Отже, через християн і арабів потім деякі філософські тексти повертаються до Європи. Це дуже цікавий такий круговий рух. Але арабська традиція цікава і сама по собі, і вона продовжувала існувати аж до там пізнього середньовіччя, навіть модерних часів. Тому це окремий напрямок філософської думки, який базується на античному спадку. Ну і, звичайно ж, розвивається латинська християнська традиція філософування, яка з одного боку походить від Августина і частково там Боеція, і вона продовжує переварювати, осмислювати деякі речі, що були ними сказані. Але також в це вплітаються і аспекти там святого письма і християнської віри, і вплітаються поступово різні речі, що були перекладені або дійшли завдяки тим самим арабам. Тому латинська традиція, вона переважно християнська, але вона користується ресурсами не тільки християнськими. До неї відносяться і арабські деякі тексти, юдейські тексти, звичайно, старе письмо і деякі твори Маймоніда того ж. І все це поєднується в такому в латинському філософуванні. Ну і остання, четверта традиція – це традиція юдейська, яка не мала своєї території, не було ніякого юдейського світу, але юдеї жили на арабських територіях, ну трошки, звичайно, в Візантії, ну і на латинських землях. І цікаво, що ця традиція
жила всередині інших традицій, всередині інших світів, але вона все одно залишалася завжди юдейською. Вона завжди читала тільки там старий заповіт, тобто свій Танах, і філософувала різними мовами. Інколи по-єврейськи, інколи по-арабськи, ну іноді, можливо, навіть щось там було б на грецькій чи латинською, хоча це було не дуже важливо. Отже, середньовічна філософія – це одне дерево, яке виростає з неоплатонізму пізньої античності і яке поділяється на чотири гілки – грецько-візантійську, арабську, латинську і юдейську. І як у дерева ці гілки ну, трошечки десь перетинаються, проходять поряд, інколи навіть плутаються одне з одним. Отак ці традиції і існували в середні віки. Тому неможливо говорити про одну традицію і взагалі нічого казати про іншу, тому що це одне дерево. Хоча, звичайно, ми будемо сфокусовано говорити тільки про одну традицію, але на неї вона зазнала впливу трьох інших. І це неможливо спростовувати, це неможливо пройти і оминути увагою. Тому варто розуміти оцю ідею дерева, це яка ще одна метафора, яку я хотів би згадати. І от середньовічна філософія – це оці традиції. І конкретно, якщо говорити про цю латинську традицію, то можна сказати, що середньовічна філософія – це продукт оцієї новонародженої Європи, коли римське поєднується вже з варварським, з германським і там десь слов'янським, мадьярським. Це філософія, яка базується на філософській традиції античності, особливо на неоплатонізму. І вона продовжує цю багатогранну традицію в нових якихось формах. І також це філософія, яка завжди зважає на релігію. Взагалі середньовічні філософії в множині, вони завжди існували в релігійних контекстах. Це те, за що їх критикували там філософи просвітництва, але тут треба розуміти, це був такий modus vivendi, тобто спосіб життя. Не було атеїстів тоді. Всі належали, принаймні номінально, а то і щиро, до якоїсь традиції. І ці релігійні традиції поєднувалися з політичними інституціями. І тому, в принципі, навіть філософія, вона поєднувалася з тією самою релігією. І саме звідти походить круг тем, доктрин і деяких особливостей, які ми можемо вбачати, наприклад, конкретно в латинській філософії середніх віків. Ми бачимо, що філософія – це частково вивчення священних і авторитетних текстів. Тобто філософування – це розмірковування раціональне над священним письмом і текстами Августина, наприклад. Коли ти намагаєшся тлумачити там отців церкви, коли ти намагаєшся тлумачити Святе Письмо, Біблію християн, ти використовуєш подекуди філософські аргументи, інструментарії, а то й окремі ідеї, які ти знаходиш там у Аристотеля, у великих логіків, щось там у Плотіна, і якось це поєднується. Також з цього поєднання релігії і філософії народжується оця нова річ – аргументи на користь існування Бога. То, ну, можна їх знайти там ще в античних філософах, але вони трошки по-іншому звучать, і вони ніколи не мали на меті ну, так от, довести там в якомусь більш сучасному сенсі. А от середні віки вони розквітають. І в нас і Ансельмі, Бонавентура, і Дун Скот, і Тома Аквінський, і Вільям Оккам. Всі пропонують аргументи, як довести за допомогою філософських аргументів те, що Бог дійсно є. І потім це переходить в сучасну філософську теологію, філософію і так далі. Але це все народжується і розквітає саме в середні віки з поєднання релігії і філософії. Ціла низка тем, не просто ця проблема там буття Бога, але ціла низка тем, вона також походить з цього ж цієї ж комбінації. Наприклад, спори про свободу волі людини і Боже напередвизначення. Оці церкви про це говорили, але вони, в принципі, не дуже розглядали це як проблему. Але коли ти береш цю дискусію і починаєш розмірковувати філософськи, це оце тепер проблема. Тому, а як це розв'язати? Як це логічно пояснити? Як це аргументовано там довести чи представити так, щоб воно було без протиріч, там з правильним там доведенням і так далі, і тому подібне? Отже, певні теми, певні аспекти народжуються з цього унікального характеру середньовічної філософії, як частково релігійна, але частково і нерелігійна. І от ще одне цікаве поєднання релігіозності з античними цінностями – це дебати, наприклад, про ті самі універсалії. Універсалії – це
загальне поняття. Наприклад, коли я говорю людство або благо, це абстрактні поняття, які поєднують або дуже багато конкретних індивідуумів, людство – це всі люди, або мають на увазі підкреслити якусь річ, яку ми бачимо в конкретних проявах, а яка все ж таки не існує реально як предмет. От благо. Я бачу благо, якусь користь в тому, що я там дав тобі пити, коли ти захотів пити. Це благо. Але де це благо існує? Що це за річ така? Це немає такого нібито предмету. І ось спір про ці універсалі – це якраз то спадок дискусії неоплатоніків, але він поєднується з дискусією про Бога і про те, що Бог якось там творить світ, і Бог є благим, там добрим. І тому дискусія про універсалі і трансценденталі, тобто про благість там і так далі, вона знову ж таки розквітає в середні віки як суто філософська проблематика, але з певним таким нальотом, з певним таким фльором релігійної думки також. І релігійної філософії неоплатоніків, і релігійної віри, скажімо так, християн. Отже, це, що стосується таких загальних деяких, чим була ця філософія середньовіччя. А хто ж такі ці філософи? Ну, дуже багато імен різних можна наводити, і от якраз деякі з них я покажу на слайдах, щоб ви мали їх перед собою. Ну, по-перше, можна говорити про пізньоантичних латинських отців церкви, які відносяться до середньовіччя раннього, або чинили великий вплив на середньовічну філософію. Це Августин Гіпонський, Іларій Піктавійський, тобто з міста Пуатьє, Ісидор Сивільський та Боецій. Це ключові люди, які є і отцями церкви, і першими філософами середньовіччя. Також варто зауважити, що під час Каролінського відродження в нас з'являються декілька цікавих особистостей. Беда Преподобний або Вельмишановний, який був істориком, тлумачем Біблії і також писав про, скажімо, філософію історії або ідею, яким є світ. Дуже вплинув на педагогіку і на розвиток думки також Алкуїн або Альбін Йоркський, який був директором, скажімо так, школи у Карла. А найбільш оригінальним мислителем і філософом тієї доби був Йоанн Скотт Ерівгена, який один з небагатьох знав тоді греку, перекладав грецьких отців церкви і створив таку цікаву латинську філософію з сильним грецьким впливом, особливо містичного штибу. Ну і також і в раннє середньовіччя, потім в зріле середньовіччя в нас є таке, ну, така окрема тенденція чернечого богослов'я, яке частково є і філософією, особливо в деяких темах. Тобто ченці, які жили в монастирях, які читали, переписували книжки і також розмірковували про деякі проблеми. Ну, я навів таку троїцю цікаву. Це Герберт Ольякський, Петро Даміані і Бернар Клервоський. І от особливо другий цікавий, тому що він написав твір про Божу всемогутність, і хоча він там так критикував всю ту сучасну філософію богослов'я, яка була занадто раціональна, але він написав це дуже раціонально і аргументував при цьому тезу про те, що навіть хоча Бог є всемогутнім, він не може піти в минуле і, скажімо, запобігти вбивства людини, яка була вбита вчора. І це все наводиться з філософсько-богословською аргументацією, тому Петро Даміані і критик філософії, і філософ. Це дуже таке оригінальна особа. Бернар Клервоський, в принципі, так само. Це особи, які десь там жили приблизно з 4 століття по 10-11. Але, як я вам казав раніше, якраз то центральні середні віки і пізні середньовіччя – це розквіт філософії. Тут у нас є просто плеяда видатних цікавих мислителів. Наприклад, можна говорити про ранню схоластику, фрюхсхоластик, як це називав Ланграф, або предсхоластичну філософію, тобто початкову таку високу схоластику. Тут ключові особи – це Ансельм Кентерберійський, твори якого навіть існують деякі українською. Це також Гільберт Порританський або Жильбер де ля Поре, дивлячись на те, які книжки про нього ви читаєте. Сюди ж відноситься така особа, як П'єр Абеляр, напевно, ви стикалися також з цим іменем. Йоанн Солсберійський, Гугон і Ріхард Сен-Вікторський, Петро Ломбардський, Алан Лільський.
Це люди 11-12 століття, з яких починається потрошечки схоластика, особливий спосіб філософування в середні віки, і які написали дуже різні, дуже цікаві твори. Хтось більш богословські трактати, як то Петро Ломбардський, але Петро Ломбардський був важливий для трансляції традиції. Хтось був чистим таким філософом, як от П'єр Абеляр, тобто він був логіком і філософом. Хтось поєднував і богослов'я, і філософію, як от Ансельм Кентерберійський і Гілберт Поретанський, такі оригінальні, цікаві мислителі 12 століття. Потім у нас з'являється 13 століття, яке інколи називають високою або зрілою схоластикою. І тут центральною особистістю часто вважається Тома Аквінський, нібито от він є the philosopher of the Middle Ages, тобто головний філософ середньовіччя. Ну, ніколи він не був головним, будемо відверті, але він був одним з видатніших. І от в 13 столітті в нас, як і в 12-му, є декілька цікавих особистостей з точки зору філософії і історії думки. Це Гійом Осерський, один з перших, хто починає систематизувати богослов'я з використанням філософського інструментарію. Роберт Гросетест, Роджер Бекон, Олександр Гельський, Йоанн Ларошельський, Бонавентура, Тома Аквінський, Альберт Великий, Генріх Генський, Егідій Римський і Йоанн Дун Скотт. Найбільш яскравіші, можливо, розкручені особистості – це Бонавентура, Тома Аквінський і Йоанн Дун Скотт. Тобто, зазвичай, навіть в підручниках історії філософії їх згадують і окремі їхні ідеї прописують, хоча окрім них були от і інші в цю ж саму добу. Ну і пізня схоластика характеризується тим, що думка продовжує розвиватися і з'являються нові особи, але, можливо, окрім Вільяма Окамського, ви ні про кого і не чули. Але я наводжу деякі важливі імена. Петро Ауреоль – це початок 14 століття, Марсілій Падуанський, Вільям Оком, звичайно, Григорій Рімінійський, Адам Вудхем, Томас Брадвардин, майстер Екгарт і Габріель Біль. Є більше, але принаймні згадав деяких з них. І в нашому курсі, звичайно, ми не зможемо поговорити про всіх дуже багато. Але ми зупинимося на декількох постатях. По-перше, ми поговоримо про Августина і Боеція. Це якраз буде тема нашої наступної зустрічі. А далі ми будемо говорити про Ансельма, Абеляра, трошечки Ломбардця, Бонавентуру, Аквіната, Дунса Скотта і Вільяма Оккама. Тобто ті, хто виділені червоним, це люди, які і їх думки, які будуть в фокусі нашого з вами нашої з вами подорожі по середньовічної філософії. Отже, ось хто такі ці філософи середньовіччя. Я окреслив декілька імен, і потім ми вже будемо більш детально говорити, коли підійдемо до конкретних цих особ. І на сьогодні я хотів закінчити цей вступ. Ремаркуємо про те, якими є ключові риси середньовічної філософії, бо ми вже з'ясували, що це досить екзотична думка, вона відрізняється, це продукт чотирьох традицій, і ми говоримо про одну, але все це витікає з античності, пов'язано з християнською вірою і так далі, і так далі. Отже, якими є ключові риси цієї філософії? Ну, напевно, якщо сказати дуже коротко, то можна застосувати от цей класний мемчик. Думаю, деякі монахи і філософи-богослови могли погодитися з цим написом. Ісус, кофі і філософія. Напевно, не всі. Кофі прийшло вже наприкінці середньовіччя, але замініть, напевно, кофі на вино або пиво, і буде саме то. Але, звичайно, це була б дуже спрощена відповідь, весела, але не дуже нам допомагає зрозуміти, як правильно про це все мислити. І, напевно, я б навів 5 рис, можливо, більше, але я зупинюся на 5 тенденціях в мисленні в середньовічній філософії. Релігійний аспект християнства, антична спадщина і конкретно неоплатонізм, культура тексту, культура дискусії, і культура, те, що називають тонкого мислення. Що я маю на увазі під цими 5 тенденціями? По-перше, релігія. Як я вже сказав, просто підкреслю, філософія середніх віків відбувається завжди в контексті релігії. Конкретно західна філософія, європейська філософія живе в контексті християнства. Саме тому для філософа існують все одно деякі авторитети, на які він спирається.
чи принаймні він може їх ігнорувати, але він не може їх відкидати. Наприклад, Святе Письмо. В певних питаннях там Тома Аквінський може не цитувати Святе Письмо, але він завжди розуміє, що він не буде йому суперечити, тому що Святе Письмо християнське, воно окреслює певні рамки в те, що ми маємо там вірити, робити, і тому треба бути обережними в наших дискусіях, тому що Святе Письмо – це авторитет. Також оці церкви – це інший авторитет, трошки менші, але це авторитет. І взагалі середньовічна філософія – це філософія, в якої існують авторитети. І ти завжди на них спираєшся. І отут є релігійний аспект, тому що одні з авторитетних мислителів – це завжди Августин і оці церкви. Але великими літерами – Августин і маленькими – і інші оці церкви. Вся середньовічна філософія, вона частково августиніанство. Не було такого одного руху августинізм чи августиніанство. Всі філософи середньовіччя так чи інакше дискутують або повторюють, або розмірковують над тим, що десь писав Августин. Тому що після Святого Письма Августин є людським авторитетом, і на нього потрібно десь завжди так погляд кидати і пам'ятати його якісь ідеї. Ну і окрім авторитетів, релігія накладає певний такий свою картину буття на питання, які порушуються в філософії. Наприклад, філософія дуже часто, як ви розумієте, займалася божественними питаннями про природу Бога, про існування Бога і так далі. Християнська мораль також відігравала роль в філософських дискусіях. Як робити, як не робити. І цінності, якими керувалися філософи, або контекст, в якому вони розмірковували про мораль, це була вже не антична система моралі, а християнська система моралі, яку частково ви знаходите в Святому Письмі, частково в Августина, частково взагалі в християнській спадщині минулих століть. Отже, релігійність є одним з аспектів, однією з тенденцій середньовічного філософського мислення. Другий важливий елемент – це антична спадщина. Неможливо зрозуміти середньовічну філософію без Біблії і християнства, так само неможливо її зрозуміти без античної філософії. І конкретно неоплатонізм. І що саме важливо розуміти про неоплатонізм? Підкреслю три речі. Неоплатонізм став ключовим впливом, ключовим філософським таким мотором для розвитку філософії в середні віки в тому, що він, по-перше, поєднав Платона і Аристотеля. Неоплатоніки розглядали філософію платонізму як таку, що складається з логіки і фізики Аристотеля і метафізики Платона. Ну, це дуже спрощено, звичайно, але так от розумілася система, скажімо, філософії. Логіка і фізика Аристотеля плюс метафізика Платона, ну, плюс, звичайно, етичні якісь ідеї Платона, там, Сократа, Академії Плотіна, і деякі пояснення Плотіна, Прокла і так далі. Але оце поєднання Платона і Аристотеля, те, що вони співіснують в одній системі, в одній якійсь гармонійній реальності, це те, що неоплатонізм наклав на середньовічну філософію. І всі середньовічні філософи, вони щось беруть там від Платона, навіть не читаючи Платона, але завдяки неоплатонікам, і десь, звичайно, завжди спираються на Аристотеля. І саме Аристотель поступово стає the philosopher, тобто філософом за визначенням, провідним філософом для середньовічного мислителя. Але платонізм ніколи не щезає з горизонту, тому що неоплатонічна ідея оцього поєднання аспектів платонізму, аспектів аристотелізму, вона надихнула усі середньовічні філософські дискусії. І це перша річ, яку треба розуміти про неоплатонізм стосовно середніх віків. Друга річ – це концепція ієрархії буття. Як ми знаємо, платонізм і особливо неоплатонізм будує всю концепцію світу як таку низку еманацій і рівнів буття. Тобто є там одиничне, воно ж є головне благо, там є розум, або там монада, діада, є дух, є там окремі душі, там є матеріальний світ і так далі. Тобто весь світ існує в певній ієрархії від найвищого першоджерела,
до найнижчих конкретних там камушків, молекул чи там будь-що. І оця ідея ієрархії, впорядкованості світу, порядку Всесвіту, це знову ж таки було відображено потім в філософському роздумуванні середніх віків. І це другий аспект неоплатонізму, який дуже класно поєднався з християнством і дуже чітко увійшов в філософське мислення середньовіччя. Третя ж риса неоплатонізму, яка попливала на середньовіччя, це акцент на оці трансценденталі, тобто на абстрактні поняття, які мають бути в певному сенсі реальним і які окреслюють щось ключове і дуже важливе для буття. Благо, краса, істина і так далі. Вся середньовічна філософія поєднується з християнським мисленням і розмірковує над тим завжди, що таке благо, що таке істина, що таке там свобода і так далі. Тобто ці трансценденталі завжди присутні в філософському мисленні середніх віків і відіграють ключову роль також в спорах про універсалії. Ось такий от неоплатонізм і ось така важлива тенденція, важливі риси потім всієї філософії в середні віки. І це друга наша тенденція. Третя тенденція – це фокус на тексти, культура тексту. В ранній середньовіччя книга – це така декорація. Тобто книги існують тільки в монастирях і в церквах. Це дорогі штуковини, дуже мало людей можуть читати, дуже мало їх використовують, тому, в принципі, книжка – це рідкість. Але коли настає період зрілого середньовіччя, коли розквітає культура і освіта середніх віків, ми бачимо, що відбувається певна революція. З'являється культура школи, і книга перестає бути декорацією, книга стає інструментом. Тобто шкільне мислення, тобто школа як таке місце, де ти вчишся і ти здобуваєш знання, і таке місце, де існує оця книга, книга як ресурс. Це все відбувається в 12 столітті і посилюється в 13 столітті, потім в 14 столітті. Потім ще буде друга книжкова революція, коли Гутенберг віднайде друкувальну машину. Але навіть до того книга стала вже ресурсом, і студенти читали, і викладачі читали, і все це відбувалося в контексті шкільної освіти. Ми знаємо, що з монастирських шкіл, тобто шкіл, де обучалися тільки там аристократи, і то не всі, а тільки ті, яких там батьки туди засунули, тому що дуже багато цих дітей, і треба вже деяких, принаймні, з них навчити не тільки мечем махати, але й книжки читати. Так от, окрім монастирських шкіл, в нас з'являються школи міські, єпископальні, і потім вони виростають в університети. А потім ще в нас з'являються мендиканські ордени, тобто чернечі ці ордени домініканців, францисканців, які дуже поважають освіту і ще свої такі університети, семінарії основують, студія так звані. І в нас з'являється ціла низка шкіл і університетів в середні віки. І з одного боку, це такі цікаві осередки освіти і мислення. І в цьому сенсі весь модерн витікає прямо з цього спадку університетів і книжкової культури середньовіччя. З іншого боку, модерн – це трошки інша історія. І от в середні віки в нас є ці перші університети, і оця поява книжок, які не просто читаються, які поділяються, наприклад, на дистинкції. Перед вами фотографія такого оглавлення з однієї з книжок. І ви бачите, що є певні дистинкціо прима, дистинкціо секунда, тобто розгалуження, розділи, з'являється оцей зміст, ідея змісту книги, з'являються дешеві такі сервіси копірування книжок, копіювання, коли студент міг замовити певну частину книжку для себе. І, в принципі, все зріле середньовіччя – це оце культура школи і культура книги. Книги читаються, книги коментуються, книги перекладаються. 12-13 століття – це розквіт перекладів. Тому що спочатку завдяки арабам з'являються переклади Аристотеля, більш повні,
переклади деяких авторів античності і арабської культури. Потім з'являються нові переводи Аристотеля з грецької мови в 13 столітті. Потім з'являються ще якісь там переклади. І от це завжди перекладання. Завжди текст є тим, на що ти спираєшся, коли ти намагаєшся зрозуміти або всесвіт, або свою традицію. І навіть ця шкільна освіта виростає з ідеї коментування. Слово лекція, лекціо, це, в принципі, читання. Ми до сих пір кажемо, що він читає лекції. Тобто професор зачитав лекцію. Чому? Тому що саме в середні віки в шкілах і в університетах з'являється оця практика лекціювання, тобто читання. Викладач приходить з книжкою, зачитує певний фрагмент і потім його пояснює. Спочатку читає, потім пояснює, потім ще є семінар, де якась там дискусія. Але все починається з книги, з читання. І саме тому лекціо стає основою освіти як такої і освіти університетської особливо. Саме тому середньовічна філософія – це оця культура тексту, тобто книги в шкільному контексті. І все завжди крутиться навколо цих перекладів, навколо цього читання, навколо цього коментування, що хто сказав з цих авторитетів, як це тлумачити, як правильно читати і як можна розмірковувати далі, коли ми спираємося на той чи інший текст. Передостання тенденція – це те, що також ця шкільна традиція середньовіччя, вона не просто вона не зупиняється на тексті. Читання і тлумачення – це перший аспект. Але ще є друга сторона. Завжди є диспутація. Мало прочитати текст, треба його зрозуміти, побачити деякі суперечки між знанням або між точками зору тієї особи і тієї особи, між цією книжкою і тією книжкою. І треба це обговорити, не треба це замовчувати. Якщо є деяка суперечність або деяка проблема, її треба оговорити. Але не просто оговорити і не просто взяти там шахматну дошку і по башці стукнути тому, хто з тобою не погоджується. Це треба робити в рамках дискусій або того, що називали в середні віки диспутацій. Диспутація – це організована дискусія про якусь проблему або про якусь тезу з тексту, коли є певна теза, яка захищається, коли є людина, яка цю тезу захищає, коли в неї є опоненти, які оспорюють цю точку зору, і завжди є певний спосіб аргументації, який має відтворити оця людина, хоч студент, хоч магістр, який захищає ту чи іншу тезу. В принципі, традиція захищати дипломи або проводити в університетських стінах семінари, коли про прочитане йде, точиться якась дискусія, це продовження практики диспутації в середні віки. І неможливо було вчитися в університеті і не брати участь в диспутаціях. Це був обов'язкове таке правило, обов'язкова практика. Ти ходиш на лекції, слухаєш, а потім йду диспутації, де ти маєш щось захищати, або опонувати комусь, або брати участь там ще якось. І тільки там магістр, викладач мав право вже повноцінно там відповідати на якісь питання і казати, от тільки так правильно, тільки так неправильно. Але оця культура організованої дискусії – це те, що існувало в середні віки, і це впливало навіть на те, як писалися книжки. Якщо ви дивилися, як пише Дун Скотт або Тома Аквінський, там суму теології, це їх стиль мислення, це от стиль диспутації. Вони наводять аргументи, контраргументи, наводять таку резолюцію або відповідь, і все це будується в такому контексті дискусії на папері. Тому деякі от створи в середньовічної філософії, вони нудні в плані стилю, але там якраз то загвоздка, що цей стиль відповідає культурі тексту і культурі дискусій, які існували в середні віки. І остання тенденція, яку я хотів би згадати, це те, що називають культура тонкого мислення.
Конкретно це культура, в якій дуже позитивно розглядалося вміння будувати дефініції, тобто давати визначення, вміння робити певні дистинції, розгалуження на якийсь нюанс і вміння будувати аргументи. І дуже важливо було під час диспутації або під час читання тексту використовувати оцей арсенал. Ми називаємо схоластикою, по суті, або схоластичною філософією, таку філософію, яка користується шкільним методом або шкільним підходом до мислення, до філософування. І от якраз то схоластика – це вміння давати чіткі визначення, використовувати тонкі дистинції і будувати оці аргументи. Саме це робить філософію там унікальною. Наприклад, на картинці зображено так зване дерево Порфірія. Порфірій був неоплатоніком. Завдяки Боецію його тексти деякі було перекладено і пояснено. І його ідея дерева – це, по суті, розвиток ідеї Аристотеля про категорії. Все буття або всю реальність ти можеш розгалужувати, розділювати на певні категорії. Наприклад, що це за субстанція? Ну, там, вона, яка природа цієї речі? Це щось тілесне або нетілесне? Якщо це, там, певна субстанція тілесна, то окей, вона тілесна, але вона має душу чи не має душу? Якщо це просто тілесна субстанція без душі, це там камінь, дерево. Якщо це з душею, це якась жива істота. Але жива істота яка? Вона має там розум чи не має розуму? І так далі, і аж допоки ти не дійдеш по цьому дереву до якогось конкретного феномену. Тобто в нас є конкретна людина, там Сократ. І ми знаємо, що він є людиною. А людина – це раціональна жива істота. Тобто це істота, в якої є розум і душа. Отже, вона відноситься до субстанцій, які, які мають душу. Але, в принципі, це знову ж таки субстанція, яка відноситься до реальності цього світу. І оце дерево Порфірія – це один з способів, як в середні віки могли розмірковувати про будь-яку річ. Що це таке? Яка субстанція, яке саме в неї тіло, яка саме в неї душа, аж допоки ти не дійдеш до конкретної реалії, конкретного предмету, який існує зараз. Тобто оце приклад дерева Порфірія англійською мовою, коли є диференціація на субстанції, роди, види і конкретні індивідуальні особистості. Тобто дерево Порфірія – це як дивитися на буття, на всесвіт. І все можна пояснити так. І ти використовуєш оце дерево, щоб дати чітке визначення. Хто така людина? Тобто, так, це Сократ, там Платон, Аристотель, я і ти. Але якщо ви дати визначення, то хто така людина? Це субстанція матеріальна, яка має тіло, але також вона має душу, одушевлено. Це жива істота з душею, яка має спроможність відчувати і мислити. Отже, це жива істота, раціональна, мисляча, яка є субстанцією, і яка існує в конкретних особах Платона, Аристотеля і інших. І от стосовно будь-якої речі, будь-якої дискусії, філософи середньовіччя дуже тонко вміли от розрізнювати, розгалужувати і розмірковувати так, щоб відтворювати ці певні дистинції. І цю методу важливо трошки так уявляти, хоча б так, в дуже загальних термінах, щоб потім було легше читати і розуміти, як мислять ці особи. Звичайно, ми більше поговоримо про це вже над текстами, які ви будете читати, але оця тенденція до розгалужень, до деталізації – це, в принципі, тенденція середніх віків всієї філософії. І, на мій погляд, це якраз то не просто щось нудне, але це те, що відповідає реальності. Реальність – річ складна. І щоб про неї говорити, ми маємо використовувати складні категорії або такі сітки категорій. І в цьому сенсі дерево Порфірія або якісь там інші способи розмірковувати, які використовувалися тоді, це якраз то спосіб охопити реальність так, як вона є. Складна, різноманітна, тонка. І це важливий такий момент середньовічної філософії. Отже, ось 5 тенденцій,
які важливо пам'ятати, або 5 таких рис ключових середньовічної філософії, які я хотів охопити і так підкреслити під час нашого заняття. Ну і тут нам варто зупинитися і сказати, ну що напевно, на сьогодні все. Це був такий вступ. Не все вдалося сказати так, як хотілося, але сподіваюся, що трошки велику таку картину, якою була історія філософії в середні віки, ми змалювали. Про дати поговорили, про світи географічні і культурні поговорили, про деякі риси поговорили і назвали ключових осіб, які тоді філософували, писали, розмірковували. Ну і частково про них ми поговоримо далі, наступного понеділка і протягом наступних тижнів. Але на даному етапі, думаю, треба подякувати вам за увагу і вже зупинитися мені в моїх речах.